Яна Василига, вітаю. Несправна електрощитова стала причиною пожежі, що трапилась вчора ввечері в Івано-Франківську. Горів шестиповерховий житловий будинок на вулиці Довженка. Рятувальники евакуювали мешканців з квартир. Двох людей, серед них дитину 2005 року народження, відвезли до центральної міської та обласної дитячої лікарні. Після огляду медики відпустили їх додому. Далі – пряма мова. До місця було направлено два підрозділи оперативно-рятувальної служби міста Івано-Франківська. По прибуттю на місце було встановлено, що відбулося загорання в електрощитовій в одному із під'їздів даного будинку. Верхні поверхи, а саме 4-5 поверхи, були в сильному задимленні. На місці пожежі силами оперативно-рятувальної служби було евакуйовано із квартир житлового будинку 21 мешканця, з них 4. Справу щодо стрілянини минулого літа в центрі Івано-Франківська розглядатимуть сьогодні о 14:30 в міському суді. Зустріч, що переросла у бійку, а потім в стрілянину, трапилась 26 серпня, близько 13-ї у пасаж Гартенберг. Тоді поліція затримала три автомобілі. У двох знайшли зброю – дві рушниці та пістолет. Заступник начальника головного управління Нацполіції в області Ігор Баб'юк на прес-конференції підтвердив факт присутності під час стрілянини екс-депутата міської ради, власника Центрального міського продуктового ринку Ігоря Халаменди, відомого під прізвиськом Бура, та сина генерал-майора міліції Анатолія Француза. Правоохоронці встановили трьох осіб, причетних до стрілянини. Про підозру повідомили двом – Тарасу Ткачуку та Анатолію Гаврилюку. Їх обвинувачують у злісному хуліганстві і застосуванням вогнепальної зброї. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Також Тарасу Ткачуку інкримінують незаконне поводження зі зброєю. Наразі обвинувачені перебувають під домашнім арештом. Мокрий сніг, дощ та посилення вітру очікує Прикарпатці вже сьогодні. Окрім нашої області, схожі погодні умови будуть і на території всіх інших областей України. Вони зумовлені циклоном Мартіна, який прийшов з півдня. Температурна відлига, яка розпочалась вчора, продовжиться й сьогодні. В області стовпчики термометрів коливатимуться на позначках від мінус 1 до 1 градусу вище нуля. За словами речниці управління ДСНС в області Світлани Бабушкіної, такі погодні умови зберігатимуться до завтра. Протягом 9 лютого на території Івано-Франківської області очікуються складні погодні умови. Сильний сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу, хуртовини, формування снігового покриву 10-20 см, на дорогах ожеледиться. Тому водіям та власникам автотранспортних засобів радимо прислухатись до застережень Укргідрометеоцентру та рятувальників, берегти своє життя та не наражати на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху. Мультимедійний посібник «Крок за кроком» презентували в Івано-Франківську. У ньому інформація про те, як розвивати маленькі міста та їхню інфраструктуру, створювати винаходи, які не шкодять екології. Його можна безкоштовно прочитати в онлайн-доступі. Про посібник розповів його співавтор, експерт та проектний менеджер Всеукраїнського благодійного фонду «Інформаційний центр» «Зелене досьє» Надія Шевченко. Це енциклопедичний міжінтерлінкований, тобто тексти інтерактивні з відео, з аудіо, з навчальними матеріалами, що допомагають підвищувати обізнаність як дорослих, так і можуть бути використані вчителями, особливо під час зараз почалася реформа освіти. І це буде дуже хорошим посібником для того, як цілісно подавати матеріал про усі аспекти, що стосуються довкілля, що стосується нашого шляху до сталого розвитку, бо це є найбільшою ціллю, головною ціллю цього пакету. Вже незабаром українські військові можуть вітати один одного не фразою «бажаю здоров'я», як це було раніше, а «слава Україні, героям слава». Відповідний законопроект до Верховної Ради подав Кабінет міністрів. Від кого і коли українці успадкували сьогоднішнє привітання, наші чернігівські колеги дізнавалися в історика Ігоря Буркута. Чоловік каже, це не нововведення, а швидше за все – відродження давньої військової традиції. Українські армії. Це вітання дісталося у спадок від російської імператорської армії, робітничо-селянської червоної армії і радянської армії. Запроваджено воно було ще за царя батюшки у формі «здравія желаю». То ми продовжили стару імперську традицію в новій українській армії. Запорожці
вітали один одного словами «пугу-пугу, козак з лугу». Нащадки запорожців, прямі нащадки запорожців – це кубанські козаки. Вітали один одного, слава Кубані, героям слава. 100 років тому, коли відроджувалася українська держава в вигляді Української Народної Республіки, такі привітання, як «Слава Україні», «Навіки слава», було прийнято в деяких підрозділах Української Народної Республіки, козацьких підрозділах. На першій всесвітній зимовій гімназіаді, яка відбувається у французькому місті Гренобиль, прикарпатець Євген Марусяк посів 6-те місце у дисципліні «Стрибки на лижах з трампліна». Він єдиний спортсмен з України, який виступав у цьому виді спорту. Стрибки на лижах є показовою дисципліною на гімназіаді через недостатню кількість спортсменів. Наша країна представлена у 4 видах спорту із 7. Голова Комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України Вадим Стеценко вайбером розповів, як виступили юні спортсмени. Вчора змагалися спортсмени-лижники в естафеті. Там була програма молодші дівчата, молодші хлопці і старші хлопці, старші дівчата. Вибороли 5, 6, 7 місця в естафеті, а в біатлоні ми вибороли золоту медаль хлопці, а дівчата... Дівчата були найближче, це була 6-та, там 8-те, 9-те місце. Цими вихідними баскетбольний клуб «Говерла» проведе чергові матчі в рамках чемпіонату України серед команд вищої ліги. Суперником нашої команди стане дублюючий склад Южненського «Хіміка». У сезоні 2017-2018 команди зіграли між собою 2 поєдинки. В рамках другого туру «Ведмеді» на виїзді двічі обіграли «Хімік». Минулого тижня івано-франківці були вільні від ігор. Натомість «Хіміки» здобули 2 перемоги над дніпровською командою. Автомобільна федерація України затвердила календар гонок на цей рік. Вже на найближчих вихідних стартує сезон, а відтак – перший етап національної серії «Кубок Карпат з ралі» «Зимові вершини 2018». Головна частина змагань пройде у Другобицькому районі Львівщини. Однак частина відбудеться і в нашій області. Так, 23 лютого на Прикарпатті заплановано провести ралійний етап «Зимова трембіта». Його організовує Прикарпатський автомобільний клуб. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин у прямому ефірі дивіться о 17-й годині.